Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі для вас сьогодні тема. В студії працює ведуча Юна Мітрашка, сурдопереклад Ольга Рибак. І знову у цій студії ми продовжуємо тему декларування. Які ж статки мають очільники ОДА, на що ми сьогодні поговоримо, що там коїться, і також згадаємо про очільників структурних підрозділів. Сьогодні у нас в студії наші гості, хочу вам їх з вами їх познайомити. Це Альона Береза, голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух», та Валерій Хома, регіональний представник громадської організації «Ніха Барництву». Отож, вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні у нас продовжуємо тему декларування. І хотілося б розпочати з того, що минулого разу технічні несправності не дали нам до кінця завершити тему. Тому почнемо сьогоднішню програму все ж таки з голови нашої обласної державної адміністрації Олександра Олександровича. Ось, нагадаємо телеглядачам, про що ми говорили минулого разу, і розгорнемо цю тему далі. Отож, хто нам виділить основні моменти, щоб ми зразу... Ну, давайте я розпочну. Давайте, Галина. По-перше, так як ми в прямому ефірі, хочеться згадати про сьогоднішній день. Сьогодні ми маємо День гідності та свободи, тому в мене велике прохання до людей не бути байдужими, пам'ятати про свою гідність і свободу, і рухатися. І тільки разом ми зможемо реформувати та змінити свою країну найкраще. І є декларування – це одна із реформ, тому, в принципі, людям потрібно пам'ятати про є декларації, заходити чим частіше, тим краще на сайт і читати декларації чиновників, посадовців, політиків і не забувати про те, що там зазначено. Там досить велика кількість інформації важливої. Тепер щодо нашого очільника Хмельницької обласної держадміністрації. Звичайно, варто відзначити, що людина за своїми статками увійшла в топ-10 голів очільників ОДА по Україні. Я рахую, що це кричащий показник, хоча можна пояснювати, і ми, в принципі, це читаємо в мережі, в ЗМІ, що людина прийшла з підприємництва, так, і може, в принципі, мати такі статки. Однак, ну, цю декларацію було важко навіть читати, тому що вона досить велика, досить об'ємна. Чим запам'яталося? Ну, найперше, це годинник, який в 2012 році був куплений, це 160 тисяч гривень. За тодішнім курсом це 20 тисяч доларів. Ну, я не знаю, хто собі може сьогодні дозволити таку купівлю. Наприклад, я особисто там і знайомі мої не можу собі придбати такий годинник. Хоча я розумію, для чого він був куплений, на той момент потрібно було представництво виглядати, і в Верховній Раді там навіть були такі приколи між депутатами, хто прийде з найдорожчим годинником. Так, так. І один депутат, це так, я просто з внутрішньої кухні знаю, прийшовши на засідання і думаючи про те, що в нього найдорожчий годинник, виявилося, що інший депутат перед день купив собі ще дорожчий. І він якби перебив всі ці змагання. Такі але, собі ігри так, депутатів. Так, але це банально, і для людей, мені здається, такі речі потрібно знати, що люди міряються зовсім не тим. Вони не міряються законопроектами, кількістю, вони не міряються ініціативами, зробленим, там, поданими запитами. Вони міряються банально тим, що вони мають. Тепер щодо пана Корнійчука. Можна кілька вставок? Так, да? Так, да, будь ласка. Звичайно. Знаєте, я, можливо, сьогодні займу таку позицію, не знаю, можливо, от пані Олена буде говорити про цифри, а я буду говорити про морально-етичний фон цих надбань і цих цінностей. Знаєте, справді мова йде про ціни і про цінності. І якраз от відображення задекларованого майна і задекларованих особливо ось таких от предметів, розкоші, вони говорять про цінності. Вони говорять про цінності. І загалом це ми можемо декларувати справді, декларувати на загал, да, свої високі моральні цінності. Ми говоримо сьогодні, до речі, про революцію гідності. І ті діти, які того часу залишилися тоді ввечері на Майдані Незалежності, вони саме залишилися, тому що вони вірили в те, що цінності можна відстояти. Вони хотіли показати на всю Україну, що є кілька, невелика кількість груп людей, які
які залишаються прибічниками тих цінностей. Ну, в даному випадку тоді це мова йшла про, якби, про європейські цінності, які для нас, українців, ототожнювалися з цінностями, які є десь що іншими, відмінними і вищими, і кращими, ніж ті, які за часів режиму Януковича практикувалися. Але якраз виявилося, що не дивлячись на оці жертви Революції Гідності і проголошені там цінності, справді проголошені цінності, за які люди віддавали своє життя, вони не реалізувалися в практиці наших депутатів, які прийшли на, по суті, ну, це високі слова, але це вони прийшли на крові цих тих загиблої тої Небесної Сотні. І вони собі дозволяють і далі демонструвати інші цінності. Тому що мораль, вона пов'язана з практикою. Можна довго говорити, що я когось люблю, чи я щось там ціную, але конкретно це видно з того, що ти купуєш, що ти набуваєш в реально виражених формах і ціні. І ми коли бачимо по 12 годинників, це щось нерозумне, просто це граничить з хворобливістю. Дякую вам, пане Валерій. Я би ще хотіла нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо сьогодні для вас у прямому ефірі. Ви долучаєтесь до нашої розмови. Будь-які питання, які вас цікавлять, задавайте, телефонуйте, а лінія включена для дзвінків. Ось. І ще маленька вставка, що ми все ж таки сьогодні говоримо, ми розбираємо ці декларації, аналізуємо не для того, щоб когось там засудити чи підняти, а щоб посіяти це раціональне зерно, щоб люди всі були шоковані взагалі цими сумами, цими статками, де вони взялися. І от щоб якась була правдивий взгляд на ці суми, статки і декларації, от про це ми сьогодні поговоримо, аби в людей правильно формувалась думка і вони знали, як надалі. Кожен, хто зайде у єдиний реєстр декларацій, якщо когось зацікавлять статки будь-якого держслужбовця, щоб зріло і глибоко він просто зміг оцінити, а й не на цей перший оцей шок, да? Тобто якось більш глибше це аналізувати. Ось, повертаю слово пані Альоні. Я взагалі би пояснила цей шок навіть не тим, що люди не знали, так, що такі статки є. Люди знали, але вони знали це в загальному розумінні. Вони знали, що людина непроста, що людина має за душою немалі статки. Але зараз люди мають можливість знати чітко суму. І от оце знання їх просто вибило, так? От просто вони не могли подумати, що беруть, мають, але вони не могли подумати, що стільки мають. І от коли ми почитали от першу навіть декларацію, мати 20 тисяч квадратних метрів землі, мені здається, це дуже добре, але коли ти її маєш, то ти, звичайно, її не просто тримаєш, правда ж, тако логічно подумати, що ти просто її набрався, береш в оренду, там навіть і власності маєш, і просто на неї виходиш, там час від часу дивишся. Но в той же час, маючи цю землю, ти береш допомогу по безробіттю, так як нас зробив пан Корнійчук, близько 60 тисяч гривень він отримав в 2015 році компенсацію. Тобто людина-підприємець чи людина була без роботи? Існує запитання. Потім є інформація про дружину, так? Дружина не отримала доходу такого, як заробітна плата, там доходу від підприємницької діяльності. В неї зазначено тільки продаж майна, від якого вона отримала дохід, так? Тобто, в принципі, виходить, що і дружина не здійснювала підприємницьку діяльність. Тоді б запитання, для чого стільки житлових площ, для чого стільки землі, якщо вона не приносить ніякого доходу? У мене виникає така думка, що чомусь воно все приносить дохід, але це не декларується. Тому тут запитання вже буде чітко до НАЗК, щоб перевірити людину. Тому що сукупні видатки сім'ї, так, от з двох людей, які задекларовані, вони складають майже суму доходів. Тобто люди зазначили ці видатки, і це на нуль. Тобто
сім'я, ну, виходить, жила там на 10 тисяч гривень за рік. Ну, це нереально. Ну, так само сім'я володіє дуже житловими квадратними квартирами, і навіть є житловий будинок, незавершене будівництво. Тобто вони за щось вже здійснювали будівництво в 15-му році. Тобто видатки якісь і на це йшли, так? Ну, і найкричаще це кількість авто, так? Два авто є в самого декларанта і три авто в дружини. І, до речі, одне авто не було задекларовано в паперовій декларації. Це от ми порівнювали і знайшли. Ну і те, на що ми будемо давити от правоохоронні органи, оскільки ми займаємося аналізом е-декларування, це готівкові кошти. Ну, стільки готівки, вона не була показана в паперовій декларації, щоб ми не ставили запитання. Тому можна зробити логічний висновок, що в 14-му і в 15-му навіть році її не було. Тобто, де вона взялася, ну, це, в принципі, не наша компетенція, так, визначати звідки, але ми маємо право так ставити публічно запитання, де вона взялася. Скажіть ще, з приводу готівкових коштів взагалі виникає багато питань. От, наприклад, можна перевірити готівкові кошти? Зазначена сума є, але ж її можна зазначити будь-яку, якщо її ніхто не перевіряє, так? Звичайно, от в цьому є проблематика, тому що там і сама методика перевірки в НАЗК, вона дещо затягується з прийняттями, і є вже деякі заяви навіть от представників НАЗК і НАБУ, що їм буде важко перевірити. Але банально, я рахую, навіть можна перевірити по фіскальній службі. Тобто порівняти, скільки людина сплатила податків. От чи можна співставити за 15 рік сплату цих податків? Якщо є логічне пояснення, а тут логічного пояснення не може бути, тому що я не побачила задекларованих юридичних осіб. Є тільки одна юридична особа задекларована, це дружиною за річчя, і навіть вона має податковий борг. Тобто, відповідно, вони не сплачували, ну, я не буду говорити, чи повністю, чи не повністю, тому що ця інформація є, на жаль, не закритою, а було б добре, щоб ми мали і в публічному доступі, щоб мали ну, змогу оцінити продуктивність роботи будь-якого підприємства, там юридичної особи, щоб ми бачили, що воно активно сплачує. Але от в нас є така можливість побачити податковий борг. І от чітко видно, що це підприємство має податковий борг. Тому запитання, звідки доходи такі? Да, і податкове... так, в мене теж таке одразу виникає, ну, верніше, реакція така виникає, як правника і практика. Зараз я то наукою більше займаюся в юриспруденції, але раніше довгий час мав практику і навіть в слідстві працював. Питання дуже легко могло вирішуватися в юридичному плані щодо перевірки джерел. Якщо ти декларуєш там кілька тисяч, сотень тисяч доларів в якийсь то період, то ти мусиш пояснити, де джерело тих таких великих статків. І якщо підприємство, яке ти також заявляєш, нібито воно було джерелом тих статків, воно є неприбутковим в даний момент, то виникає питання, може було якесь інше джерело? До цієї інформації ми зараз ще повернемося, а в нас є телефонний дзвінок, запрошуємо в студію телеглядача. Алло, слухаємо вас. Алло? Добрий день. Доброго дня. Пастор Буєр, Волинецький район, село Лихнівка. Ми в березні місяці, коли вручали медалі 25 років вивезення війська Афганістану, по нашій сільській раді були вручені медалі двом липовим афганцям, які не мали ніякого відношення до війни в Афганістані. Я звертався три рази до начальника поліції області Семенишина. Ярмолоді зміли з трьох начальників міліції. І зміли вже три жінці. Документи зробив більше генерала. От і всі справи, і всі такі документи є, ніде не можемо добитися справи. Всі держави, за що ті люди гинули, куди вони, для чого це все робилось, ми не знаємо. Може, ви поможете це спрямий ефір, розрухати наше власне керівництво, бо документи... Дякую вам велике за питання. Я вже всі дати зібрав і всі передав, але все сховане і все, далі нічого не йде. Дякую за питання. На жаль, воно трошки не стосується нашої теми. Я прошу залишити інформацію нашим режисерам. Ми обов'язково піднімемо це питання. А далі надаю слово пані Альоні. Так? На вас закінчу.
Ну, в принципі, якби декларацію ми так проаналізували. От, ну, можна просто назвати готівкові кошти. Так, там 100 тисяч доларів пана Корнійчука, 6 мільйонів гривень. В дружини 3 мільйони гривень. І найцікавіша для мене була стрічка в декларації. Це кошти позичені фізичній особі в розмірі 120 тисяч євро. Тому дуже велика сума. Так, як для... надзвичайно велика сума, як для одного підприємства, яке би могло давати дохід. Тобто я рахую, що є методика, підприємство має здавати звітність, або фізична особа-підприємець має здавати кожний квартал декларацію свою. То податково, в принципі, вона може взяти за декілька років декларації, подивитися фінансові звіти і зробити висновки, чи була сплата податків значна, тому що суми значні, і значна мала бути сплата податків. Тобто теоретично, я правильно вас зрозуміла, якщо всю цю інформацію тепер мають, ну, якби багато тепер управлінь, в принципі, можна вияснити всю історію і ці всі питання позначити відповідями, так, аби просто так, звичайно, за це... Звичайно. Єдине, що просто податкова на даний момент вона не є контролюючим тут органом, а чітко в законі зазначено Національне агентство з питань запобігання корупції. Тому саме вже комунікація між цим органом і податковою, от буде запорукою от розпутування цього клубка. Наскільки вони співпрацюватимуть, настільки, в принципі, буде можливість от притягнути до відповідальності осіб, які не зможуть пояснити свої статки. Ми зі своєї сторони, звичайно, такі яскраві постаті будемо виділяти для представників НАЗК, щоб вони не забули. Тому що я розумію, що в них тисячами декларацій, і вони там в Авралі працюють і не вистачає кількості людей, але якщо будуть певні звернення, і я, в принципі, закликаю колег там, з громадського середовища підтримувати нас в плані направляти окремо також ще прохання щодо перевірки зазначених осіб. І тільки кількістю оцих звернень ми зможемо акцентувати увагу саме на наших посадовцях. Скажіть, а якщо НАЗК не встигає, в принципі, ну, ми всі розуміємо, об'єм дуже великий, але це свідчить про те, що взагалі ця техніка того, як вони мають перевірятись, наперед не була продумана, так? І ні, тепер... про це я зазначала, що вони так, до цього часу говорили, закінчилося термін декларування 30 жовтня. От були перед цим спроби зібратися, презентувати методику, але до цього часу вона якби так бігло використовується. І спочатку були заяви профільного керівника про те, що вони там до 1 січня почнуть там перевіряти і притягувати до відповідальності перших так сизих цих голубів, як зазначив в нас президент. Зараз я вже ж бачу відтермінування, але я не панікую, тому що термін, там, мені здається, навіть протягом 3-3 років може бути здійснена перевірка, тому нам головне підняти питання і потім запитати, чи було щось зроблено. Ми будемо це робити і будемо листуватися з цим контролюючим органом. Ну і це дасть також так, виявити так, слабкі і їхні місця, ну, щоб їх можна було там з наступним на жаль, роком досконалити. На жаль, я ж кажу, на жаль, навіть якщо ми подали би запити до податкової, це персональна інформація, є закон, який захищає, і нам ніхто не дасть інформацію, тому що ми вже мали спроби в своїй діяльності, цікавилися сплатою податків деякими юрособами. На жаль, нам було відмовлено. Тому я тільки можу констатувати факт, що є податковий борг. Це тільки це. Ну, ми будемо це зазначати, щоб. Дякую, пані Альона. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і тема наша сьогодні – це декларація очільників Хмельницької ОДА та її структурних підрозділів. Якщо з приводу декларації наших чиновників є питання, телефонуйте, лінія відкрита. А ми продовжуємо далі, і я пропоную ще звернутися з цікавою декларацією в нас в директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької обладміністрації, перепрошую, це Яків Цуглевич, так? Так, з його декларації можу винести у власності його житловий будинок площею 381,2 квадратних метра, так, в Кам'янець-Подільському районі катер і причіп до нього, бо пан проживає десь біля Дністра, так? В хорошому місці. В хорошому місці. 4 автомобіля.
Форд Куга, Опель Омега, Опель Форен, ще якийсь. Опель, я перепрошую, і вас. Так, дружина задекларувала незавершене будівництво 354 квадрати. Десь також в тому райончику. Угу. Так, 54,7 тисячі гривень зарплати і 466 гривень доходу від зайняття незалежною професійною діяльністю. Дружина декларанта заробила 67 тисяч з хвостиком і отримала 2029 гривень доходу від зайняття також незалежної професійної діяльності. Так, готівкою 400 тисяч гривень і 30 тисяч євро і 50 тисяч доларів. І у дружини 150 тисяч гривень і 25 тисяч доларів. Так, і ще для ЗМІ Яків Цуглевич заявив, що живе в будинку, побудованому на гроші брата з Москви. Це було ще при представленні, тому що ми тоді ходили, ми були проти цього представлення на той момент після революції, коли призначали людину, яка була обрана до Кам'янецької районної ради по списку партії регіонів. Ну, для нас це був такий ляпас просто після подій, після морозів, після таких старань, але, на жаль, наших потугів не вистачило, щоб не дати призначити, тому людина була призначена. Але варто зазначити, що попередньо людина була лікарем і, в принципі, також не могла би показувати великі доходи. Тобто, якщо я порівнювала його доходи, ну, в нього десь у два рази були більші доходи, але це не дає можливості мати такі статки в грошових коштах. Тому тут також варто підняти питання, тому що лікар у нас, він має ставку і незначну ставку. Так само, коли людина переходить, стає начальником департаменту, директором, то так само є ставка. Але от тут у нас видно, що навіть в 2015 році в нас з'являється ще один будинок. Ще один будинок, і от цікаве питання, от також можна підняти, наскільки той житловий будинок був побудований за гроші брата. От яким чином це було оформлено? Я рахую, що це юридично має якось бути підкріплено. Але, ну, звичайно, буде пояснення, що там це ж родинні відносини, для чого було це декларувати, але, ну, це вже справа контролюючого органу, на мою думку. І ми ще не згадали. Не пояснює таке, чи яким чином, наприклад, з сусідньої держави були переведені ці кошти, чи вони перевозилися, чи це було легальне перевезення коштів, чи це не було легальне перевезення коштів. Знаєте, кінець кінцем це все вийде, все це покаже моральний портрет людини. Моральний портрет людини. Звичайно, вона може пояснити це. Вона може це пояснити, але, знаєте, але люди побачать це, і не тільки люди, я думаю, і совість побачить це, що воно не відповідає дійсності. І коли людина, хай би вона була лікарем найвищого гатунку, але вона не, якщо вона просто апріорі в Україні, вона не може собі мати такі статки від своєї професійної діяльності. Це зовсім інше питання, що звичайно, що лікарі мають більше отримувати. А хто в нас не має більше отримувати? Мали би всі більше отримувати. Але так як є, так як є. Але коли відбувається вже така професійна деформація, і не просто професійна деформація, а моральна деформація, і моральне падіння людини, навіть лікаря, тоді з'являються такі ганебні факти про про витребування коштів наперед і не здійснення операцій і спасіння життя до того, поки не буде хабарно внесені кошти. Там, чи хірургу, чи анестезіологу, ну, ми знаємо всі ці, от, кому там треба, коли операція відбувається, кому треба скільки дати. І це величезна проблема. Це величезна проблема. Я далекий від того, щоб оправдати отримання коштів, навіть великих коштів, і після операції, як подяку, да? Тому що насправді воно теж потихеньку привчає лікарів до того, що вони живуть не по статках, порушуючи і клятву Гіппократа, і всі моральні зобов'язання. Але питання в тому, що якраз ось таке життя не по статках, і особливо керівника, який має бути в певній мірі зразком для всіх інших, тому що це справді так є, і це передбачається, коли людина призначається на якусь посаду управлінську, що він буде зразком, він буде тим прикладом, як треба діяти. І коли він вже має таке моральне своє обличчя не зовсім світле,
Да, а затьмарений ось такими от, поки що недоведеними хибами, то це велике питання до всієї нашої системи. Так, да, але вже зараз ми можемо зробити такий хоча б для себе маленький висновок, що це ж наші з вами гроші, да? Сфера медицини, так. Вона така, звичайно. Нас досить корумпована, глибоке підґрунтя тяжке таке має, тому так. Да. В нас в студії зараз є дзвінок, хочемо почути нашого телеглядача. Алло? Слухаємо вас. Алло, здравствуйте. Доброго дня. Я Світлана із Хмельницького. Скажіть, будь ласка, чи не здається вам, шановні, що всі ці декларації, взагалі для галочки, бо так вимагала Європа, а до покарань реальних справа так і не дійде? Дякую. Мене 3 роки і знову розведемо руками. Дякую, пані Світлане, за питання. Отож, прошу. Я особисто так не думаю. Дякую за запитання. Якщо ви слідкуєте ЗМІ, ну, моніторите, і от сьогодні навіть пішло клич від МВФ, що вони чекають посадок, що вони не просто хотіли побачити є декларації, а вони хочуть побачити відповідальність. Звичайно, там цікавий коментар міністра фінансів, що нам поки гроші не потрібні. Але я думаю, що все-таки це було не ще розказано, що Україні зараз гроші не потрібно. Ми знаємо, в якому стані Україна. Ми знаємо, як нас робляться реформи і за який кошт, за чий кошт. Тому сказати, що ми зараз вже стали на ноги, ну, це кожному банальному простому мешканцю, там, українцю відомо, що нам стати на ноги немає можливості. Звичайно, якщо буде там, воля посадовців, які там, мільйони позадекларовували скинутися, то, звичайно, ми тоді можемо ще МВФ профінансувати. Але ну, ви вірите, що вони скинуться? Я не вірю, що вони витягнуть свої доходи з кишені і допоможуть країні. В принципі, була ж перша акція, коли до посадовців писали листи з проханням передати на армію, так, там, на забезпечення, вона була, і якщо, в принципі, наскільки я моніторю ЗМІ, я не чула, щоб хоча б один посадовець, там, депутат Верховної Ради відкликнувся на цю акцію, нехай би він пропіарився по цьому. Ну, ніхто не заперечує. Вийшов результат. Вийшов, сказав, от там, я маю одного годинника, от я його пожертвую, там, продаю і перенаправляю там на ремімобіль там, чи на ще якісь потреби. Так ні один же ж не сказав це. Тому зараз, звичайно, буде дуже цікава гра посадовців, які показали, які навіть, мені здається, не очікували, що буде такий шок в населення. Все ж таки думали, ну, продекларую там, ну, пару таких громадських активістів, яким нема чим зайнятися, почитають там, покричать в Фейсбуці, там, ЗМІ трошечки напише, і, в принципі, все заляжеться. Але ж це питання кожного дня, воно заново і підживлюється, тому не може такого бути. І саме, до речі, хочу сказати, що саме через такі спроби людей, хто при владі, ну, наприклад, як введення е-декларування громадських організацій, які там очільників громадських організацій, які займаються антикорупційною діяльністю, воно ще раз закликає людей дивитися на це. Потім там були новий альтернативний законопроект, коли мають декларувати громадські ради. Якщо ти входиш в громадську раду і допомагаєш місту ще в свій вільний час, то ти ще маєш також показувати свою декларацію. Є закидання, щоб всі українці декларували. Ну, я трошечки так відношуся до цього, спробую просто перекинути увагу з одного, так говориться, з хворої голови на здорову, так, і відвести цей погляд. На жаль, на щастя, ми взяли такий посил, в принципі, довести цю справу до кінця. І я рахую, що до першого такого випадку все рівно голову склонять і підуть до МВФ, однозначно. Я би хотіла підрезюмувати і тоді надам вам слово. Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, ми можемо сказати, що це декларування – це такий один великий початок,
І ми з роками, це як сніжний ком. Оце ми оприлюднили, і наступного року буде знов ясніше, і все ж таки будемо мати надію, що результат побачимо вже у цьому році. Так, пане. Знаєте, я би до цього підійшов трошки більш так ширше, можливо, да? Більш можливо в глобальному такому загальноцивілізаційному для України, в межах України розрізі. Справді дуже слушне питання, тому що ми всі задаємо собі, кожен собі задає запитання, а далі що? Який буде результат від того, що от є оприлюднено? Ну, який результат? Ну, загалом, знаєте, от, ми собі задавали теж таке запитання. Загинуло 100 чоловік, да, чи більше там на Майдані свого часу. І я собі задавав запитання, чи буде ці жертви, ці смерті, чи вони дадуть якийсь посил? Буде результат в нашому суспільстві? І хочу сказати для себе, що результат набагато менший, ніж я очікував, особисто я очікував. І знову ж таки питання про результат, як в розрізі формі юридичної відповідальності від цього є декларування. Я особисто, хоча юрист, але я особисто не чекаю особливо ефективної діяльності наших багатьох вже тепер органів, які займаються антикорупційною діяльністю, тому що вони не продемонстрували до цього такої роботи. Зараз нові органи, звичайно, хочеться надіятися, що буде по-іншому, але знову ж таки, тільки якийсь зовнішній спонукаючий фактор їх призводить до того, що вони починають працювати. Знову ж таки, в даному випадку Альона говорила про МВФ. Але я хочу сказати, і з того почав, да, коли я говорю про глобальний більш підхід, це ми, народ України, маємо забажати цього справді, не задекларувати, що кожен там в себе на кухні розказує, як він цього хоче. А коли мова йде про те, що треба вирішити особисте питання, то ми готові одразу дати. Да? До цього хабаря. Ми зараз повернемося. О. В нас є знов дзвінок у студію. Прошу вас, алло. Доброго дня. Добрий вечір. Хочеться поблагодарити Альону і Валерія, тому що такі предыдущі дзвінки зовсім не в тему. Ви робите велике діло. Спасибо вам, молодим. А нам, постарше, надо учиться у вас, оглянуться и подумать, что мы можем сделать и как помочь. Потому что действительно настало время наводить порядок и восстанавливать справедливость. Вам большое спасибо. Дякуємо. Дуже дякуємо. Ми якраз тут представники з Альоною двох зовсім різних вікових категорій, тому що мені вже далеко за 50, можливо, це не видно на екрані, але в мене наснага до такого морального відповідального життя власного і продукування і спонукання інших до цього, воно залишається таке саме, як вальоне молоде. Але знову ж я повертаюся до нашого, до людей. Це має бути не тільки у Альони, у мене, чи ще у кількох там активістів. Цього нам вистачає. Але не вистачає загального народного волевиявлення. І знаєте, на днях показували телепередачу про схожу ситуацію в Канаді. Канада – країна з високим рівнем життя, високим розвитком економіки і в тому числі не сприйняттям корупції. Да? Це ще одне цікаве слово для України – сприйняття корупції. Не питання, як в нас, який в нас рівень корупції, а питання сприйняття корупції. Саме так Transparency International моніторить нашу країну, як ми сприймаємо всі разом. Політична кар'єра одного із політиків, депутата парламенту Канади, закінчилась після того, коли вона дозволила собі купити пляшечку соку за $16, коли на загал вона коштувала всього-навсього $2. І загальна частина населення якісний сок купляє за $2. Уявіть собі, всього-навсього на такий невеликий, невеликому факті з життя цього політика, і її кар'єра як політика закінчилась. Я звертаюся знову до тих, хто нас бачить і нас слухає. Це питання політичної відповідальності, це питання нашої політичної і моральної зрілості, нашої ціннісної зрілості. Може, настало вже на кінець то розуміння того, що чи ми маємо мати національну ідею, чи ми маємо мати національну свідомість, що ми під тим розуміємо. І тоді в нас, можливо, з'явиться національна еліта, яку ми зможемо достойно обрати, яка буде керувати нашим народом. А поки що приїжджають до нас люди з Литви, з Грузії, а в них нічого не виходить. А чому не виходить? А тому що
суспільство наше, а ми всі з вами також, не тільки там Верховна Рада, ми всі, більшість цього суспільства, на жаль, ми не готові до того. Ми продовжуємо вирішувати питання кожен, як може, в тому числі оправдовуючи себе, даючи хабарі на різних рівнях. І це питання до всіх нас. Дякую, пане Валерій. Хотілося б за час, який нам відведено, встигнути ще проаналізувати декілька декларацій, але дуже дякую, пане Валерій, за ті слова, які ви сказали, адже все починається з нас. І ми, народ, поки ми не захочемо вирішити питання сприйняття корупції, то ми його не вирішимо. Тому продовжуємо далі. Хотілося б ще проаналізувати декларацію пана Сергія Вавренчука. А він у нас директор департаменту екології та навколишнього природнього середовища Хмельницької АДА. Так, а хто може проаналізувати? Люна, на сьогодні по цифрах. Тут дуже все цікаво. Я розпочну. По-перше, дуже цікаво, що якби так, знаково, так, департамент екології, природних ресурсів, і тут в нас десяток земельних ділянок, і щоб люди розуміли, це не там 100 квадратних метрів, 200, а тут в тисячах квадратних метрів, там 2,5 тисячі квадратних метрів. Так, 1024 тисячі. В нього є цивільна дружина, в принципі, яка задекларувала так само дві земельні ділянки, і зараз в них є, на ній задекларовано незавершене будівництво офісного приміщення 450 квадратних метрів. Також в них є житловий будинок. Але те, що мене здивувало, це не тільки кількість земельних ділянок, а також кількість готівки, яку задекларували разом і пан Сергій, і його цивільна дружина. Тут у нас 1 150 000 гривень, 278 тисяч доларів, це в нас декларує дружина. Сам пан Вавренчук декларує 35 тисяч євро, дружина цивільна декларує 25 тисяч євро, і так само дружина декларує 900 тисяч гривень. Хоча, якщо чесно, я перевірила, там задекларована тільки одна юридична особа, яка надає в оренду транспортні засоби. От на самій юридичній особі я тих транспортних засобів в великій кількості не побачила, тому що я давала запит в реєстр транспортних засобів. Тому от цікаво, що вони здають в оренду і звідки такі доходи. В принципі, доходи вони не є великими, тому що сам директор департаменту задекларував 82,5 тисяч гривень, а дружина задекларувала 94 тисячі гривень, тому це дуже невелика, незначна сума, тому цікаво було б послухати, звідки такі готівкові кошти вдома під подушкою. Да, тому ми маємо відмітити, що Сергій Михайлович – це людина, яка займалася бізнесом, ось він, наскільки я не знайшла інформації, скільки він на держслужбі, ось, але скидка ніби на те, що колись він займався бізнесом, але, на жаль, не знайшла інформації, щоб якось це перевірити. Але теоретично, ми вже сьогодні про це говорили, що, в принципі, цю інформацію перевірити можна. Адже, якщо такі суми, то це ж мали бути і немаленькі податки, так, сплачені. І немаленькі юридичні особи. І ще цікаво, Я хочу все-таки знову повертатися. Я говорив, що я сьогодні буду більше говорити, можливо, про речі більш такі ціннісного гатунку. Питання в тому, що департамент екології – це один із департаментів з великим рівнем ризику корупційного, тому що надає багато дозволів, багато перевірок здійснює. Наша область, вона в цьому є дуже також приваблива. Це і питання водних ресурсів, лікувальних водних ресурсів. Там у нас Волочиський, Сатановський, Гродоцький, там Чемеровецький регіон.
регіон. Це в нас екологічні питання, які пов'язані з Дністром, з будівництвом на Дністрі там будь-чого, чи власних будинків, чи якихось там ресторанно-готельних комплексів і так далі. І не тільки там, а повсякчас і на будь-якій ділянці землі все зав'язано на отримання дозволів від екологічного департаменту або його структурних підрозділів. І це дуже і дуже корумповано ризикований підрозділ. І тут має бути кристально чиста людина. Кристально чиста людина. Як і будь-в чому. Але є особливі такі знакові, знаєте, можливо, там це правоохоронні органи, це медицина наша, це там фіскальні органи. Там мають бути кристально чисті люди, бо від них багато більше залежить, ніж від інших. І корупційні ризики набагато більше. І якщо людина демонструє вже якийсь сірий портрет моральний, то це знову велике питання, чи вона на своєму місці. І ще хотілося б відмітити, що є син пана Сергія Михайловича, але тут власність і ділянок, і квартир 100% або на Сергія Михайловича, або на його дружині, так? Тобто в сина не задекларовано нічого, хоча ми в кінці бачимо, що доходи отримує, адже він голова ДЕКХНУ, тобто оплачувана в нього посада. Ні, голова ДЕКХНУ – це час від часу. Це ні, але все ж таки, тут не задекларованих жодних доходів сина. Це взагалі як? Помилка? Чи це може бути? Чи... Взагалі по тенденції аналізу є декларації посадовців випрацювалася така тенденція, що вони забувають про своїх дітей або згадують, але тільки в першій частині. Вони просто декларують, що в них є діти, а далі воно не прослідковується. Звичайно, ми маємо можливість взяти виписку з реєстру нерухомості, і в принципі, але по логіці, тому що, на жаль, ІПН, ідентифікаційний податковий номер, це також персональні дані, і, на жаль, нам навряд чи може пощастити, що ми можемо десь з ним зустрітися, щоб перевірити 100% кристально, чи є щось на дітях, чи немає. Але все ж таки по логіці, взявши виписку, можна побачити там в Хмельницькій області, якщо є співпадіння, можна, в принципі, це зазначити до контролюючого органу з проханням перевірити, вказавши, що ми, на жаль, не маємо доступу так до його ідентифікаційного, і з проханням от ми знайшли такі факти, просимо вас перевірити, оскільки у вас є вільний доступ до цього реєстру. От я хотіла, до речі, підправити себе. Я назвала доходи в 2014 році. Тому чому я взяла 2014 рік? Тому щоб показати просто неспівпадіння між готівковими коштами, які були задекларовані, які не були задекларовані в 2014 році, і доходами. Тобто, в принципі, можна зробити висновки, що в 2014 році сім'я не настільки мала великі доходи, що в 2015 була спроможність задекларувати такі великі статки в готівкових коштах. Тому вже виникає питання. Так, от я скажу, ми не аналізуємо просто цифри в декларації, ми стараємося витягнути декларації попередні, інформацію. От великий супротив є в тому, що, на жаль, інформацію по автобіографічних довідках не знайдеш в відкритому доступі. От на сайті ОДА можна знайти тільки голови автобіографію і його заступників, які виконують обов'язки, тому що вони не призначені. Далі все покрите, як говориться, мраком. Чому? Людина на публічній посаді, вона має показати, яка в неї освіта і який в неї трудовий шлях. Чому ми не повинні це знати? Ми повинні знати, і, до речі, ми б тоді наперед би знали, які юридичні особи пов'язані з цією людиною, тому що людина би вказала, що вона там в певний період працювала директором, чи мала там якесь відношення на іншій посаді до певної юридичної особи. І ми б вже вказали, що, будь ласка, перевірте, наскільки людина сплатила податки там заробітної плати, чи там від прибутку. Так? Нам же ж закон про запобігання корупції ще раніше дозволяв якби мати цю інформацію, але це ніхто не виконував, тому що навіть зараз не всі декларації з 2015 року
письмові, я маю на увазі, можна знайти, щоб порівняти. Навіть от просто порівнявши електронну і письмову, вже можна ставити багато питань. А коли береш ще 14-й рік, то тих питань ще більше, тому що ти бачиш, як ситуація от розвивається. На жаль, в нас вкрали цю можливість, дали законодавчу цю можливість, зобов'язавши органи публікувати ці декларації кожного посадовця, а потім забравши. Єдина от подяка, в нас є канцелярська сотня, дуже такий унікальний сайт, там, на жаль, не всі є декларації, але сайт називається «Декларації» так само, і там, в принципі, розшифровано дуже багато декларацій. Ми от особисто як волонтери брали участь в розшифровці, і зараз цей сайт, він просто вирушає. Там можна знайти і копію зразу, і розшифровану декларацію, і зробити таку велику таблицю, і порівняти. І вже зробити висновки, до яких посадовців ми ставимо питання. Звичайно, тут пан Сергій підпадає по всіх позиціях, що ми будемо ставити запитання щодо цього посадовця. А ще, коли це політична посада, так як народний депутат, ну, ми можемо такі до виборців звернутися, щоб вони відкликали, але в нас нема такої так практики відкликання депутатів. Є просто можливість прописана. На жаль, не використовуємо її, чи не вміємо, чи не можемо. Ну, напевно, що не можемо. Ну, там не зовсім такі неточності є законодавстві. А от щодо посадовців, звичайно, ми можемо поставити запитання, і так само можемо поставити і запитання перед керівництвом. Ну, нам важко буде поставити запитання, тому що саме керівництво має багато запитань в своїх статках. Тому і ми, в принципі, і ставили. До речі, коли пан Корнійчук прийшов на свою посаду, як людина, яка підтримувала Майдан, ну, перша вимога була від громадськості – це звільнити недолюстрованих посадовців. До речі, в тому числі і пана Цуглевича. Так? На жаль, відповідь була банальна, а з ким я буду працювати? Тобто, виходить, що в нас на посадах зараз незамінні люди. Що якщо звільниш цих людей, то стане виробництво. Хоча, якщо чесно, познайомившись з діяльністю будь-якого державної структури чи там органу місцевого самоврядування, да, в них це все як механізм працює, і якщо нема керівника, все рівно механізм працює. Просто керівник реально задає темпу цієї роботи і напрямку, вектору. От питання в тому, що чому настільки пан Корнійчук тримається за посадовців минулої влади? Я думаю, що це, можливо, питання от наступної діяльності і громадських організацій щодо підготовки проєкту закону. Можливо, треба буде з Віталієм Шабуніним говорити про це, як одним з таких лобістів активних, і з іншими народними депутатами, щоб в відкритому доступі була інформація про трудовий шлях кожного, хто претендує на посаду от, відповідно там державній службі або народного депутата і так далі. Тоді буде легко це робити. До речі, для правоохоронної організації це не проблема задати запит і дуже швиденько все проаналізувати. Але діло в тому, що в нас правоохоронна система, на жаль, вона ще слабка в своїй бажанні досягнути певних результатів, і їй потрібен спонукаючий фактор від громадськості. Громадськість, якби мала ось такий важіль в своїх руках, то дуже швидко сама би могла вже підготувати такі матеріали, які швидше могли би проходити юридичну оцінку правоохоронними органами. Що свого часу ми робили в організації, я був там волонтером у Віталія Шабуніна, і ми готували такі звернення в різні інстанції, які потім підписувалися народними депутатами. Це звернення щодо державних закупівель. Бралася відкрита інформація, готувався відповідний запит, в тому числі я неодноразово це готував, і потім за підписом народного депутата розсилалися там в прокуратуру все, і досягався певний результат. Не дуже великий, але він досягався. І, ну, результатом загалом стало законотворче прийняття рішення про систему ProZorro в нас, щодо ведення цієї системи ProZorro, щодо державних закупівель, одна із таких сфер найкорумпованих, яка зараз вже активно працює. Тому це питання якраз про те, що наступного правового регулювання і відкритості інформації щодо державних службовців. І тут не треба йти на поводу того, що це якісь їхні особисті там, права там, і так далі, в Допорожці. Вони йдуть на державну службу. І вони мусять бути обмежені в правах.
Ну, до речі, я би хотіла сказати, що, в принципі, додатково тут навіть не потрібно вже працювати, тому що чітко в законі про доступ до публічної інформації зазначено, що інформація, вона є публічною. Публічною, да. Вона тому, не є закритою. Посадова особа там, в державній владі чи в органах місцевого самоврядування, вона вже є публічною. І тому приховувати цю інформацію, ну, це вже порушення. Це вже порушення з боку органу, який її приховує. От я, до речі, маю приклад, на жаль, це не по посадовцях, так, ОДА, а по суддях. От я давала запити, тому що нам також цікаво подивитися, який суддя коли потрапив на там, судову діяльність, так, і ким він перед цим був. І так само цікаві в них є також декларації, я думаю, варто взагалі зробити окрему ще програму після того і поговорити. А от, і ми стикнулися з тим, що деякі суди, наприклад, господарські, хочу похвалити його, надав 100% фотографії і біографічні довідки суддів. Тому судді зібралися і ну, нормально, відкрито до цього поставилися і надали нам цю інформацію. В той же час окружний суд Хмельницький, тільки там я ходила просто до голови і мала розмову, тому що я хотіла зрозуміти, чому відмовлено. Так, в запиті не настільки там обґрунтовано, там вказано, що це фізичні особи і саме вони мають давати погодження. Я, ну, враховуючи те, що я не погоджуюся, що суддя є фізичною особою, як він переступає поріг судової зали, він є суддею, він є не державним службовцем, тому що там їх за закон, новим законом, да, трошечки... Але це має бути 100% не заангажована. Але це публічна персона, і да, всі мають знати, коли йдуть на судовий процес, наскільки цей суддя має, ну, може бути неупередженим так, в своїх діях. На жаль, і що саме цікаво, молоді судді на зборах суддів, тому що кожен суд робив збори, стали, ну, якби таким гальмуванням і сказали, що вони не хочуть оприлюднювати. От зараз розробляються ці біографічні довідки, і судді, які там погодили, будуть розміщені інформація з фотографією, і ми знаємо, в принципі, які судді не погодилися, і будемо про це також розповідати. І так потрібно робити з кожним органом, вказувати, що ця інформація має бути в публічному доступі. Ми маємо знати про кожного посадовця. Дякую, Велена. Велике вам, Альона. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас в студії були, не побоюсь цього слова, експерти у боротьбі з хабарництвом. Це була Альона Береза, голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух», і пан Валерій Хома, регіональний представник громадської організації «Ні хабарництвом». Якщо у нас є ще одна хвилинка, ми хвилинки. В публічному секторі, там, в Фейсбуці ми відкриті, там особисто моя сторінка, я комунікую сама, в мене немає там помічників, нікого. Пишіть нам, якщо ви виявили якусь цікаву декларацію, тому що ми там 1000 декларацій, я сумніваюся, що ми в силах промоніторити. Якщо ви виявили цікаву декларацію, просто дайте нам клич, і ми її опрацюємо, промоніторимо і передамо всі заклики до НАЗК. Дякую, ми будемо дуже-дуже вдячні. Дякуємо вам, шановні телеглядачі, що були в цей час з нами. Давайте пам'ятати, що все залежить від нас, так, і наше так. Майбутнє творимо ми. Зустрінемося вже завтра. Дякую.